Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, ті, хто віддають замовлення замість українських заводів, віддають їх за кордон іноземним заводам, вони крадуть робочі місця наші з вами, українців, вони крадуть податки з українського бюджету і, по суті, крадуть перспективу нашої з вами держави. Треба обмежити вимивання коштів платників податків, яке відбувається через державні закупівлі імпортної продукції за кордон, тієї продукції, яку Україна виробляє сама або здатна виробляти сама. Для того, щоб київська афера з закупівлею імпортних трамваїв, коли 2 мільярди гривень віддали польському заводу, замість того, щоб віддати львівському електрону, замість того, щоб віддати дніпровському, одеському та Траюг, запорізьким виробникам, віддали в Польщу, для того, щоб це ніколи не повторилося, треба негайно прийняти закон «Купуй українське, плати українцям». Про це в своєму інтерв'ю в газеті «Голос України» наголошує президент концерну «Електрон» Юрій Григорович Бубес. Концерн «Електрон» – це прикраса української промисловості, це прикраса міста Львова, це потужний машинобудівний холдинг, який виріс з невеличкої майстерні, а сьогодні є величезним успішним українським підприємством. Я прошу показати слайди. Це підприємство має, вдумайтесь, 23 тисячі акціонерів. 23 тисячі акціонерів. На цьому підприємстві заробітна платня від 12 до 14 тисяч гривень. Подивіться, яку чудову продукцію вони виробляють. Наступний слайд, будь ласка. Окрім трамваїв, вони виробляють електроавтобуси, автомобільну спеціальну техніку, вони виробляють електроніку, побутову техніку, військову апаратуру. Все це українське сучасне виробництво. Наступний слайд, будь ласка. От у цих талановитих молодих людей влада, яка віддає замовлення за кордон, і ті грантажери, які виступають проти «Купуй українське», вони у них крадуть робочі місця. Тому безробіття серед молоді в Україні майже 30%. Тому мільйони талановитих українців емігрують за кордон. Ми покладемо цьому край. І для мене абсолютно очевидно, коли українські виробники, платники податків, роботодавці виступають за «Купуй українське, плати українцям», а окремі урядовці і грантажери, псевдоекономічні експерти, виступають проти, то мені абсолютно очевидно, до кого потрібно дослухатися. Побудуємо міцну українську промисловість і економіку, буде успіх і демократія в українській державі. Слава Україні! Наступний виступ...